Всім привіт! Сьогодні оглянемо ціни, які склалися на ринку сільського господарства. Подивимося, чи виросли, чи зменшилися ціни на зерно. Ось станом на 11 вересня. Такі ціни. Соняшник. Налічка 13 900 гривень, без налічки 17 100 гривень. Ну, соняшник зараз трошки підріс в ціні. Ось таке маємо. Пшениця другого класу налічка 6500 гривень без налічки 7700 гривень, також трошки виросла близько 100-150 гривень. Третього класу пшениця 6350 гривень без налічки 7800 гривень, Четвертого класу пшениця з налічки 6100 гривень без налічки 7500 гривень. Ось така ситуація зараз склалася з пшеницею досить непогано, пшениця трошки підросла в ціні. Вже ціна не 4000, не 5000. Ну, поки що тримається, будемо бачити, як буде далі. Ячмінь, налічка 4900 гривень, без налічки, 6500 гривень. З ячменем теж зараз непогано, так що непогана ціна. Кукурудза. Налічка 6000 гривень, без налічки, 7300 гривень. Кукуруза зараз також трошки пішла в ціні. Прогнозується, ціна буде набагато більша, так як зараз мало засіяних було полів з кукурузою. Багато не вродило, багато повигоряло, так що, хто буде мати кукурузу, бажано притримати до весни, ціна буде набагато більша. Соя Налічка 2400 гривень, без налічки 13700 гривень. Також соя зараз непогана, ціна тримається. Ріпак, налічка 19700 гривень, без налічки 2150 гривень. Ріпак зараз також тримає непогану ціну, тож, хто має ріпак, може також притримати. Ціна буде прогнозується ще трошки більше. Ось такі ціни на 11 вересня зараз склалися. Будемо бачити, як буде ціна реагувати далі. Тож нам залишається тільки дивитися за цінами, а хто має ячміньку крузу сою, бажано притримати. Ціна буде більша от те, що прогнозується. Тож бажаю всім успіху в продажах. Хай вам щастить.